Після Другої світової війни, коли почалося японське економічне диво, у Америці та Європі пішла мода на далекосхідну культуру. І, зокрема, на бойові мистецтва. Мода ця була настільки потужною, що 1964 року до Олімпійської програми включили дзюдо як данину японській цивілізації. Корейський економічний бум трохи затримався. Але врешті-решт і ця країна, до того бідна та розорена війнами, отримала визнання. 2000 року корейське бойове мистецтво тхе-квон-до стало олімпійським видом. Доброго ранку. Мене звуть Джун Рі. Мене називають батьком американського та радянського тхе-квон-до. І в мене є ідея, як змінити цей божевільний світ, як зробити досконалим суспільство людей. Над цими принципами я міркую. Про них розповідаю і ними живу останні 45 років. Герой нашого сюжету до олімпійської історії відношення не має, принаймні прямого. Він народився у Кореї і у віці 13 років вступив у Сеулі до знаменитої Чондукван – школи бойових мистецтв, чиї вчителі стали одними із засновників тхе-квон-до. У 50-х брав участь у Корейській війні на боці південців, ясна річ, а потім разом із союзниками перебрався до Сполучених Штатів. У 60-х став першим в Америці інструктором з тхе-квон-до, гуру цього виду. Джун Рі потрапив у хвилю. Своєю відкритістю, щирістю, а ще дисципліною та впертістю почав здобувати собі друзів. 62-го року, приїхавши до Вашингтона, я запросив на свої уроки всіх послів із родинами і друзями. Послам сподобалося. Вони почали просити інструкторів для їхніх країн. Стільки людей у мене не було. Довелося дзвонити до Кореї і запрошувати майстрів. Зараз 190 країн практикують тхе-квон-до. Більше 60 мільйонів людей. Я дуже пишаюся, що ми потрапили на Олімпіаду. Його прийнято вважати вчителем харизматичного Брюса Лі, хоча насправді вчилися вони один у одного. Джун Рі навчив Брюса ударом ногою в повітрі, а сам перейняв техніку ручного бою. Інший харизматичний персонаж Мухаммед Алі теж називав маленького корейця своїм вчителем. Дороги цих людей розійшлися, один пішов у кіно, інший у бокс, а Джун Рі залишився вчителем, став американським патріархом бойових мистецтв і філософом. Я завжди питаю у людей, яка мета життя? Навіщо ми живемо? Багато хто губиться, не знаходить відповіді. Але ж це так просто. От коли запитуєш дітей, більшість відповідають одразу: «Я живу, щоб бути щасливим». Головні цінності людського життя також дуже прості. Правда, краса та любов. Якщо я чесний, моє серце красиве. Якщо я красивий серцем, мене люблять люди. А якщо мене люблять люди, я щасливий. На жаль, у цьому світі дуже складно знайти щастя, оскільки ми створили суспільство таким, що кожна людина стає жертвою власних і суспільних слабкостей. Ось цей кумедний ролик зі слоганом «Ніхто мене не зачепить» став одним із символів Америки 70-х. Джун Рі тхе-квон-до переросло в особливий стиль. На відміну від багатьох інших стилів, тут на першому місці була не бійка, а самодисципліна і робота над собою. Американське тхе-квон-до саме через те, що воно перегукувалося із традиційною ідеєю американців «зроби себе сам», набуло шаленої популярності серед еліти. У школі Джуна Рі займаються конгресмени і сенатори. При президенті Рейгані він позаштатний радник. Джордж Буш-старший називав корейського емігранта одним з найвидатніших американців. Він їздить по всьому світу і розповідає свою ідею. Шлях до гармонії, до успіху в житті, у бойових мистецтвах, у самодисципліні і роботі над собою. Щоб стати чемпіоном у тхе-квон-до, необхідно розвинути у собі 7 фізичних якостей. Перша – сила. Друга – швидкість. Без цього у бойових мистецтвах неможливо. Третя – все робити вчасно. Слід навчитися відчувати момент, коли атакувати і коли захищатися. Четверта – треба навчити себе терпінню. П'ята – це баланс. Якщо ти завдаєш удару однією ногою, слід вміти чітко балансувати на іншій. Шоста – гнучкість. Щоб вразити ціль, яка рухається, необхідно бути гнучким. І сьома. Щоб залишитися привабливим під час виступу, слід мати красиву фігуру. Такі ж якості необхідно для того, щоб стати чемпіоном і у повсякденному житті.
Джунрі Таеквондо було дуже популярне в Радянському Союзі в останні роки існування Червоної імперії. В Києві більше 20 років існує студія з промовистою назвою «Лідер». Джунрі, якого всі називають майстер, щороку приїжджає сюди на атестацію учнів. 7 років тому він пережив інсульт. Ліва частина тіла була нерухома, і він повернувся з того світу тільки завдяки своїм вправам. Ці вправи він робить щодня, встаючи о 5 ранку. З далекої відстані дощечки може розбити кожен. З близької значно складніше. Зате такий удар потенційний суперник просто фізично не встигне заблокувати. Мені 80 років. І нарешті останній пункт презентації, яку великий майстер Джунрі для нас влаштував. Він грає на наборі губних гармонік, 12 різновидів, кожна має власний лад. Грає вальси Штрауса під фонограму, яку спеціально з собою возить. Він жодного дня не вчився музиці і не знає нот. Свій спосіб порятунку світу Джунрі назвав трутопією, поєднавши слова «трус», тобто «правда», і «утопія». В ній багато утопічних ідей, визнає майстер, але суть реальна – бути чесним перед собою і перед іншими. Уявіть, якби кожен довіряв кожному, чи потрібні були б збройні сили у кожній країні – поліція, юристи, бухгалтери, бойові мистецтва. Усі ці професії існують тому, що людям не можна вірити на слово. Якщо ми побудуємо суспільство, в якому всі довірятимуть один одному, скільки ми зекономимо енергії та коштів? Я порахував, що за нинішніх виробничих можливостей суспільства кожна людина могла б стати мільйонером, працюючи лише 90 хвилин на добу. Грандмайстер Джунрі – це ікона, символ Америки, її способу життя. Але на відміну від більшості американських ікон, він щодня, починаючи з 5 ранку, перевіряє і підтверджує свої ідеї особисто, своїм власним таеквондо.